За Вікіпедією, пенсія – це регулярна грошова виплата у розрахунку на місяць, яка призначається встановленому державою порядку як захід матеріального забезпечення за принципами загальнолюдської солідарності та субсидування. Словом, пенсія називає також період часу в житті людини, протягом якого вона ніде не працює і отримує пенсійні виплати. Піти на пенсію означає покинути роботу, маючи право на пенсійні виплати, як правило, у зв'язку з досягненням віку, необхідного для призначення пенсії. І коли в багатьох країнах пенсія – це відпочинок людини, яка тривалий час працювала на власне благо і благо держави, яка згодом дбає про свого пенсіонера, в Україні пенсія – це швидше період виживання людей похилого віку. Адже якщо ти не був народним обранцем чи солідним чиновником, годі сподіватися на кількатисячну щомісячну виплату. Приміром, у сусідній Польщі пенсія приблизно понад $500, а в Україні, попрацювавши весь рік інженером чи агрономом, отримай вдвічі, а то й втричі менше. Тож доводиться нашим літнім людям буквально виживати, витрачаючи останнє на їжу, ліки і комунальні послуги. Тому при потребі зібрати кошти на солідного юриста майже нереально. Я ж одинока, і мені сказали, що іменно сьогодні, в середу, приймає юрист. І я думаю, може хоч ця дівчина допоможе. І я не можу к юристу сходити платити гроші, тому що я одинока і пенсія маленька. Не в спромозі. Саме тому громадські активісти з організації «Самопоміч» взялися створювати безкоштовну юридичну клініку, де б літні люди змогли отримати кваліфіковану правову допомогу. Чи часто до вас звертаються люди з подібними проблемами, взагалі з проблемами? Люди до нас звертаються з різними проблемами, ми намагаємося їх вивчити і допомогти вирішити. Громадське об'єднання «Самопоміч» надає безкоштовну юридичну допомогу. У нас працює телефон гарячої лінії, він є незмінний, 067-411-8000. Будь-хто може звернутися і отримати безкоштовну правову допомогу. Також можна записатися на прийом до професійних юристів, і вони розглянуть ваші справи і нададуть допомогу. Також принципами самопомічі є разом з людьми проходити цей шлях для того, щоб стати сильнішими. До нас за час нашої роботи звернулися люди з такими проблемами, пов'язаними з житлово-комунальним господарством. Пенсіонерів турбує спадкове право, переваги договорів, дарування, довічне утримання. Вони беруть просто консультації навіть. Також багато питань, пов'язаних з трудовими відносинами. Пенсіонерів також турбує пенсійне забезпечення, пільги. В територіальному центрі в місті Житомирі працює юридична служба, що середи з 10 до 5 вечора можна звертатися. Тут проходить прийом, веде прийом професійний юрист. З якими тільки питаннями не приходять пенсіонери до юриста Житомирської самопомочі? Від проблем з виплатами до навіть правильного написання заповіту. Тож роботи вистачає. А тим більше в територіальному центрі для людей літнього віку, де відкрито юридичну клініку. Я звернулася до юриста по такому питанню болючому, що мені в совбезі сказали, що я все рівно не буду водити машину, бо в мене нема прав. Але я стою 21 рік на транспорт інвалідський, перекидають з одної черги мене на іншу чергу. У мене таке діло. Я живу напротив Глобала, в 14-этажному домі. Нас в апрелі місяці 2011 року відкрили банк. И они, конечно, приглашали, агитировали даже вкладчиков, чтобы к ним шли, пенсионеры, чтобы к ним перешли пенсии получать. Но я сразу, когда увидела, меня не надо агитировать, я в этом доме живу, мне было очень удобно перевести к ним пенсию. Я перевела. Они мне говорят, у нас сейчас акции, мы по 50 гривен даем каждому, как в подарок или как бы от того, что к нам перевели бы пенсию. Они, значит, мне положили на 50 гривен на пенсионную карточку. Я про них забыла, полтора года прошло. Я получаю субсидию на квартиру. Вдруг меня вызывают субсидию Королевского района. Прихожу туда, они говорят, в августе еще в начале, говорят, Нина Васильевна, мы вас лишили субсидии. В чем дело? А вы нарушили закон. Какой? Вот мы вам давали декларацию, когда вы получали, заполняли на субсидию эти бумаги, декларацию. Там на вопросы вы неправильно ответили. Ну, правильно, там дачи нет, у вас земли нету, там такие вопросы. Есть ли какие дополнительные доходы? Я написала, нет, одна пенсия. Говорят, лишены
поскольку вы скрыли дополнительный доход 50 гривен. Ох, великий доход, люди тысячи скрывают. Скажите, пожалуйста, вот громадская организация «Самопомощь» до вас звернулась за вашей поддержкой, ви потребуєте такої підтримки медичної, можливо, десь якоїсь навчальної? От взагалі, щоб молоді люди звертали увагу на старше покоління, де чогось навчали і так далі? Ви знаєте, це просто необхідно. Я їм дуже дякую, що ми знайшли спільну мову. І я бачу, як ця робота зараз пішла. Ви розумієте, ми робимо загальну спільну справу. Все для наших людей. Ви розумієте, сьогодні от хочеться людині допомогти. От вона як юрист, я бачу, що вона дуже хоче їй допомогти. Ну, на превеликий жаль, так не завжди виходить, ви розумієте? Але як хорошо, коли хоч тобі і злили свої болі, от, і ти їх вислухав, і ти їх стараєшся хоч чим-то їй допомогти. От, дуже великі прийоми, дуже багато людей приходить. І я дуже вдячний, що є такі люди, які сьогодні безкоштовно можуть надавати ці послуги, ви розумієте? Незважаючи, мені дуже подобається, що тут нема політики, розумієте? Дуже приємно, що просто робиться робота. Просто робиться робота. За кілька місяців роботи юристи громадської організації встигли допомогти десятку людей. Є написані позовні заяви, були розгляди, бралися до розгляду до суду. Є позитивний досвід, вже виграли одну справу по скасуванню судового рішення. Справа якраз пов'язана з житлово-комунальним господарством. Люди, які переживають за людей, які допомагають їм вирішити проблеми, які кажуть, що все може вирішити, ну, не знаю, є люди такі, що не хочуть вирішати ці проблеми. Я також стикнулася з такою ситуацією, теж працювала в житловику багато років. Отримали цю кімнату, зарплати нам як у ті часи не видавали постійно, були задержки. Ну, згідно з тим, так же само ці зарплати, як отримала, так і платили за ці квартири. І вийшла заборгованість. Наша ця організація обанкротилася і ЖЕК. На суд вони мені подали у 2007 році, а до цього ще ця заборгованість була там до 2000, і після 2000. Якраз той період, що працювали, зарплату не видавали. От. І коротше, така плутанина починається. Одне й те саме питання вирішують годами вже, більше 10 років. Благодаря нашим цим громадським юристам я подала на скарження. Марія Іванівна звернулася до нас із судовим наказом, в якому її зобов'язували сплатити борг неіснуючий. Ми склали заяву про скасування цього судового рішення і направили в Богунський районний суд. І наше клопотання було задоволено по даному питанню. Це перший випадок, коли «Самопоміч» дійсно змогла допомогти? Це не перший випадок, але це найбільш, ми, на наш погляд, на нашу думку, це найбільш резонансне таке питання, яким ми можна так сказати, щоб похвалитися, що ми змогли допомогти людині. Олена, а часто до вас звертаються люди, от із якими проблемами найбільше? Найбільше звертаються, ну так як ми приймаємо в територіальному центрі в основному для людей похилого віку, то люди звертаються з питаннями, як можна скласти, в якому форматі, так скажемо, як можна скласти там заповіт, які, що краще, заповіт, наприклад, чи договір довічного утримання, чи договір дарування, про соціальне забезпечення, про соціальний захист цього населення, які в них є, ну так, також таке є, як, наприклад, які в них преференції, які є соціальні пільги, є земельні питання. Тому що людям потрібна допомога. В нашій державі також склалося, що люди не дуже незахищені. Так, вони соціально незахищені і матеріально незахищені. Тому не кожен може на сьогоднішній день собі дозволити нормальну правову допомогу. І ми ось так зібрались, так наша громадська організація на добровільних засадах допомогти людям, щоб вони все-таки знали, що можна в наш час добитись якоїсь правди і захистити себе і свої права. А в який час? Коли приймаєте? Кожної середи приймаємо з 10 до 17 години. Ну, черга є в коридорі чи немає? Ну, залежить, як коли. Ну, взагалі є. Нині юридична клініка громадської організації «Самопоміч» продовжує свою роботу. Тож тут чекають на людей, яким потрібна допомога. Будь-хто сьогодні може звернутися на телефон гарячої лінії «Самопомочі» і отримати правову допомогу. Якщо ви не маєте коштів звертатися до платних юристів, брати платні юридичні консультації, наймати адвокатів,
В об'єднанні «Самопоміч» абсолютно безкоштовно ви зможете отримати професійну, якісну допомогу.